Чим жила цей рік організація «Єдина родина Чернігівщини», яка об'єднує родини загиблих в АТО героїв, розповіли журналістам на зустрічі в облдержадміністрації. Коли ми почали нести втрати, ми взяли на себе цю відповідальність і почали роботу з першого нашого загиблого, на жаль, Куриленка Рібкінського району. Ми почали цю роботу, ми організували облік. Таку роботу практично ніхто ніколи не проводив. Рік для організації, яку започаткували родини, що гуртувалися в біді, і справді був насиченим. Тільки недавно на їх запрошення приїздила перша леді Марина Порошенко. Цьогоріч організація об'єднала в Чернігові родини загиблих з усієї України. А за її прикладом, в інших областях створюють подібні організації. Не просто так. Завтра в нас проходить тренінг координація дій громадських організацій, де ми знаходимо спільну мову для того, щоб покращити нашу співпрацю і краще надавати ті послуги, які ми можемо родинам загиблим. Но основна з наших задач – це задача, щоб родини самі цього хотіли і самі приймали активну участь в цьому. Єдина родина Чернігівщини стала першим об'єднанням, що тісно співпрацює з волонтерами, владцями і психологами. Досвіду такої роботи, кажуть, нема ніде в Україні і Європі. Все було продумане до таких деталей від початку груп, де працювали психологи, закінчуючи концертами, да, тими піснями. Ми сиділи і дійсно обговорювали. Це така була суспільна робота над цим. І те, що ми ризикували, дало результат. Бо після першого родинного кола ми зрозуміли, що ці люди дійсно потребують того, щоб їх почули, і в них є внутрішній ресурс, і вони можуть нам багато чого допомогти зробити. Нині організація об'єднує 226 родин, в яких 77 дітей залишилися без одного з батьків. Дрібниць немає. Тому що будь-яка допомога, будь-яка увага зі сторони, кого б це не було, чи адміністрації, чи навіть із області, чи від будь-якої громадської організації, це дуже необхідно і дуже важливо. Плани на майбутнє великі. Родини зараз часто запрошують до шкіл. В організації вже працюють над виданням книги героїв. Ще, кажуть, нарешті почали зводити капличку на міському кладовищі. Також родини скоро відвідують президентську ялинку.